Шановні колеги, ми продовжуємо після матчу прес-конференції. Вашій увазі асистент головного тренера футбольного клубу «Динамо Київ» Олег Кучер. Пане Олеже, будь ласка, ваш флеш коментар по сьогоднішній грі. Я хочу сказати, перше, вболівальників, щоб почали нас підтримати. Вона там особливо, що допомагає нам грати, щоб в цей час їздити з нами в Чехословакії, буде в Чехії, було стільки людей. А і по-друге, подякувати гравцям, що після такої тяжкої гри в Чехії, переїзду, вони знайшли в собі сили. У нас було відновлення всього фітрасу. Ми зіграли 7 ігор за 21 день. Кожен третій день у нас є. Я рахую, вони сьогодні дуже прекрасно виглядали. Скільки моментів багато ми зробили. Ну, реалізація – це клас футболістів, рівень футболістів. Дякую. Будь ласка, ваші запитання, будь ласка. Я вам коли ви цікаві зліва, це зарані запланіровані заміни, чи це справа походу до матча? Ну, ні, я просто можу зробити право, попросив замінити. Іменно, що Сіткліє зліва грав, ну, защитник більшого. Ні, він може і захисника грати, і без захисника. Дякую. Ще запитання будуть? Все? Дякую. Дякую.